Борис! До кінця! Ви... Давай, давай, до кінця! До кінця! До кінця! Накат зразу, накат! Роби накат, Боня, роби звичайно! Накатик! Роби дію, Боня, стій! Там рахунок? Який рахунок? 4-2? 4-2. А там один чесно бачить. Лікар потрібний, Борис Семенов. Лікар, лік, доктор. Доктор. Борись, борись, до кінця! До кінця! Що там, не було долі? Давай, скетку. Хорош. Давай до кінця. Акуратно, акуратно він може перейти. Роби. До кінця, до кінця. Давай, ще, ще. 5-4. Давай, давай. Що ти робиш за прийом, дядя? Перед. За час. До кінця зразу. До кінця. Борис, не вийде. Борись до кінця. Нормально, нормально. 8-4, давай. Да. Включайся. Я без скелочки таку там лопанув, дядь. Давай, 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 давай. Давай! Руби! Хорош! Вийди! Вийди! Вийди звідти! Вийди! Хорош, хорош, хорош! Стій! Стій! 10-8. Дай свісім, давай. Дай, пішов, пішов, йом. До кінця, до короті, хвилину. Добре, добре, добре. До кінця, до кінця, до кінця, збий, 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 накат, хорош. Нормально. Ноги, Боня, ноги. Добре, да? Сей, сей.
Паш! Стій, стій! Добре все. Стій, стій, до чого, до чого, встань, ну! До кінця, хорошо! Бал! 22 секунди! 20, батька, нижче! Він буде рискувати. Буде рискувати! Стань, стань, стій, стій! Стій! Добре, добре. Стій! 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 Піднімай голову! Піднімай голову! Піднімай голову! Піднімай голову! 4 секунди! Стій, стій, стій! Стій, стій, стій! Добре! У цьому напруженому поєдинку побалам переміг Віталенко Богдан Чуєв. Тема.